На Львівщині трапилося ДТП. Двоє людей загинули. За попередню інформацію, водій «Газелі», перебуваючи в нетверезому стані, рухався трасою Ковель-Жовква. Поблизу села Великі Мости, не впоравшись із керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся зі шкодою. І кермувальник та пасажир загинули на місці. Ще одного госпіталізували. Зараз він перебуває в реанімації. Також постраждав і винуватець аварії. Правоохоронці ще встановлюють усі обставини події. Кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху вже відкрите. Водієві причинцю трагічних подій загрожує до 10 років за ґратами.